пані та панове, ми готуємося до посадки. Не пийте перед польотом. Сер, вам допомогти? Бажаємо вам приємно провести час у сонячному Акапулько. До зустрічі на борту. Він сказав Акапулько? Ви сіли не на той літак? Я був у віп-зоні аеропорта Кеннеді. Пив із друзями, а потім... Трясся. Ти в біса пакунок. Пакунок у тебе. Я бачу пакунок. Поговоримо, містер Абу. Кажи, де пакунок? Який пакунок? Міамор! Міамор, ні. Вибачте, хлопці, я вкраду свого нареченого. Дякую. Нареченого? Або так, або ми обоє трупи. Що? Біжи, біжи! Що? Ти хто? А хто вони? Довірся мені! Довіритися? Може, ти одна з них? Я хочу врятувати твоє життя. Допоможеш мені? І де він? Мені байдуже, що ти його загубив. А з ним був невідомий об'єкт. Яка жінка? Ох, ці дівчата! Зловіть мені цього сучого! Їдь в аеропорт, знайди кур'єра і привези мені. Це не так легко. Усі думають, що в мене є якийсь пакунок. Я програмую комп'ютерні ігри! Я не Джейсон Борн! Сюрприз. Що там у нас? Завтра ти забудеш про все це, Лейно. Знаєте, хлопці, у мене був паскудний ранок.